В росіян все більше з'являється на фронті дронів, навіть дронів, які скидають боєприпаси наших захисників, але у нас з'являється все більше антидронових рушниць. Наприклад, як ця литовська ЄДМ-4С. Для неї всього лиш потрібно зарядити батарею, візуально навестися на дрона і спустити спусковий гачок. Все, дрон втрачає сигнали керування, записи відео, GPS-навігації і або падає, або повертається туди, звідки він був здійснений для запуску. Тому ця рушниця спасає життя наших захисників. Слава Україні!